На п'яному водінні спіймали голову військово-лікарської комісії Волинської поліції. Їхати під градусом медик взявся посеред ночі і в розпал робочого тижня. Сталося це у грудні. Після того, як Андрія Власюка освідували у лікаря-нарколога, поліцейські дуже довго складали протокол. Подужали скласти аж на п'ятий день. Як не дивно, справа навіть дійшла до суду. Втім, є одне «але». Деталі цієї алкогольної справи розкажуть наші журналісти. Це зараз він стоїть без білого халата. Помітно ніяковіє, особливо, коли називає свою посаду. Місце вашої роботи – посада. Державна установа «Територіальне медичне об'єднання МВС України» по Волинській області. Посада голова військово-лікарської комісії. Ви на себе визнаєте? Щоб ми розуміли, Андрій Власюк головує у комісії, котра визначає стан здоров'я волинських правоохоронців. Хто з них придатний до військової служби за контрактом, хто у резерві, які причини їхніх захворювань і поранень. І от одного дня знайшлися поліцейські, котрі зупинили голову комісії. Така несподіванка сталася 22 грудня у Луцьку на вулиці Шевченка. Якраз після опівночі. Родом медик із Любешова. Того злощасного дня він був керманичем лише 12 днів, бо ж тільки-тільки отримав посвідчення водія. Навіть суддя дивується таким поворотом справи. Водій Власюк керував транспортним засобом «Вольво», перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння. Запах алкоголю з ротової порожнини рота, порушення мови, порушення координації рухів. Проходити алкотестер на місці чоловік відмовився. Його повезли до лікаря-нарколога. Принаймні, так написано у протоколі. Склали його аж на п'ятий день. Вияснимо у нас КП «Волинський медичний центр терапії». Особа перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Направлено на огляд 22-го, дата заповнення 22-го. Однак протокол складено 26-го. Як складали правоохоронці, вже самі матеріали справи до суду. В переліку нема одного із необхідних документів. Коли вас безпосередньо доставили до Волинського медичного центру терапії і незалежності, чи виписувалося направлення на огляд? Направлення... Поліцейськими? Так, поліцейськими на проведення вашого огляду. Я не можу сказати. Скільки б суддя не шукав серед поліцейських документів, направлення на огляд його нема. Ми уважно досліджуємо. Відсутнє дане направлення, це що стосується, воно відсутнє. Тобто його немає. От ви у нас медичний працівник. Як ви можете робити висновок, якщо відсутнє направлення? Або оглядати особу на ВЛК? Чи може щось не те суд з'ясовувати? Без направлення ми не можете. І тут немає направлення. В зв'язку з цим суд оголошує перерву у судовому засіданні. Як же так виходить? Висновок лікаря-нарколога є, а направлення від поліцейських нема. Куди ж воно ділось і чи було? Аби все з'ясувати, Віталій Ковтуненко зобов'язав викликати до суду самих правоохоронців. Сьогодні вони чомусь не прийшли. Олена Лещук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.